Попри заборони міської ради, у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна вільно продають алкогольні напої та пиво. Ось цей холодильник наповнений пляшками з пивом. Продавчиня показує лише ліцензію на продаж безалкогольних напоїв та морозива. За іншими документами радить звертатися до керівництва торгівельної точки. А власник цього павільйону Роман Кучер переконує, що пиво не є алкогольним напоєм, а його торгівельна точка працює постійно, тому не є сезонною. Підприємець запевняє, що всі необхідні документи в нього є, хіба що окрім дозволу, питання про який він не може узгодити з міською радою. У нас же немає якось алкогольної групи. А пиво? Пиво воно не стосується. Не стосується алкогольної групи? Звісно. У мене був дозвіл. У мене ж працівники оформлені, офіційно працюють, на них плачу податки. У нас на сьогодні мер є. Ви рахуєте, що на сьогодні в нас є виконком? То з ким мені вирішувати питання? Нагадаємо, що напередодні керівник департаменту власності та ринкового регулювання Житомирської міської ради Вікторія Краснопір запевнила, що у Житомирі підприємці дотримуються рішення міськвиконкому про організацію сезонної торгівлі на території міста Житомира і не продають пиво Золотків на Старому бульварі та інших центральних вулицях міста.